Положення про створення в області департаменту муніципальної поліції підписане наприкінці червня першим віцепрезидентом міжнародної громадської організації «Служба порятунку 911». За словами Петра Мацака, вже більше місяця департамент працює практично, має для цього все необхідне. Завдячуючи зусиллям небайдужих меценатів поліції, ми придбали спеціальну внутрішню відомчу форму, радіозв'язок з прямим телефоном з останніми номерами 911. Наразі ми ведемо переговори з всіма органами державної служби та органами місцевого самоврядування для спільного патрулювання та забезпечення порядку в селищах та містях. В новоствореному департаменті 48 співробітників. Директором призначено Бориса Борисова, котрий має досвід подібної роботи, адже певний час очолював муніципальну поліцію при Ужгородській міськраді. З останньою планує співпрацювати, зокрема, за напрямком боротьби з вуличною торгівлею. Я говорив з керівництвом міської ради, вони сказали, що будуть виділяти одного муніципала, це за те, що наші протоколи йдуть в суд, а їхні протоколи йдуть на адмінкомісію. Адмінкомісія – це поповнення бюджету. Тому і ми будемо давати, щоб вони виписували протоколи. В них людей немає і не встигають вони по несанкціонованій торгівлі. Тож із питаннями незаконної торгівлі можна звертатись до департаменту муніципальної поліції. Тоді як зі скаргами на якість товару і послуг – до ще одного спеціалізованого департаменту Міжнародної служби порятунку, який повинен захищати права споживачів. І зараз це особливо на часі, каже очільник департаменту, оскільки перевірки контролюючими органами скасовані і споживач у відстоюванні своїх прав полишений сам на себе. Михайло Домище каже, за 2 роки роботи департаменту накопичився чималий досвід, на основі якого саме готується до друку споживацький міні-довідник. Як написати правильну заяву і куди звернутися, ми тепер об'єднали оці всі звернення і ці наші, у нас багато дуже виграних справ є. Тепер ми зібрали ці всі матеріали у книгу. Ця книжечка буде називатися «Самозахист споживача». Що ж до департаменту муніципальної поліції, то за тиждень роботи гарячої лінії надійшло 13 звернень, із яких вимоги 4 громадян задоволені, звітує Борис Борисов. За словами керівника, його співробітники пильно стежитимуть за правопорядком і цього тижня. Зокрема, в суботу пильнуватимуть за дотриманням правил дня тиші.